Ну і Валерій Залужний не потрапив до пастки Росії в Бахмуті і не почав витрачати резерви ЗСУ. Про це пише The Economist. На думку видання, наступ Росії, який розпочався наприкінці січня, частково призначався для того, аби змусити Україну використовувати резерви. Це значно б ускладнило майбутній контрнаступ. Утім, ефект виявився зворотнім. В окупантів втрати щонайменше у п'ятеро більше. Залужний уникнув очевидної пастки, йдеться у матеріалі. І замість того, аби кинути на Бахмут значні резерви, генерал відправив війська за кордон для навчання на техніці західних зразків.